Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олександр Янковський і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Коли у Криму закінчиться підземна вода? Ми обеспечуємо восточний регіон Криму тільки лише підземною водою. Чому на півострові вимирає населення? Любая сіра зона – це зона депресивна. І чому кримчани не вимагають прямих виборів мерів? До кінця зими півострів на 100% забезпечений водою. Утім, наступного року східні і центральні райони Криму потерпатимуть від нестачі води. Про це повідомив голова підконтрольного Росії Кримського комітету водного господарства і меліорації Ігор Вайль. Но, к сожалению, я говорю, этот год и следующий у нас маловодные, поэтому ожидать каких-то там больших паводков не приходится. И даже сегодня по сводке гидрометеоцентра у нас в наших горах тот снег, который есть, и запасы воды в нем минимальные, которые, конечно, нам не обеспечат прохождение, допустим, следующего курортного сезона. Мы эту ситуацию просчитывали, она для нас не была никакой неожиданностью. С июля месяца по сегодняшний день мы обеспечиваем восточный регион Крыма, это Феодосийско-Судакский, Керченский, Ленинский регионы, только лишь подземной водой. Нагадаємо, що 85% потреб Криму у воді закривалося постачанням з Дніпра Північно-Кримським каналом. З 2014 року воно було припинено. Ви слухаєте Крим Реалі. Народжуваність в анексованому Криму буде зменшуватися, а смертність зростати, прогнозує підконтрольна Росії Кримське статистичне управління. У відомстві порахували, що природне зменшення населення до 2030 року на півострові складатиме майже 14 тисяч людей щороку. За найгіршим прогнозом, коефіцієнт народжуваності за цей час знизиться з 10 до 7,9. Коефіцієнт смертності навпаки збільшиться з 14,1 до 15,7. І через це, навіть попри міграцію, вже за 15 років півострів може втратити до 100-150 тисяч жителів. Завідувач сектором міграційних досліджень Українського інституту демографії і соціальних досліджень Олексій Позняк зазначає, що стрімке старіння населення зараз спостерігається по всій Європі. Це тенденція, собственно, касается всех наций европейского происхождения. Только в той случай, когда есть серьезный миграционный приток, либо когда уже он был в предыдущие годы и омолодил возрастную структуру, это тоже, значит, только в этих двух случаях возможен рост населения в европейских странах. А так иначе везде происходит убытие населения. Журналіст і психолог з Криму Лариса Волошина нагадує, що і раніше населення Криму старішало швидше, ніж інші регіони України, через те, що молодь виїжджала, а пенсіонери приїжджали. Але після російської анексії Криму ці демографічні процеси значно прискорилися. Любая серая зона – это зона депрессивная. В силу того, что зоны подобные находятся под санкциями, как это происходит, например, с частью Кипра или Абхазии или Южной Осетии, людям очень сложно оставаться там. Они должны уезжать, молодые люди, если они хотят делать карьеру и каким-то образом самореализоваться в жизни. Люди преклонного возраста, безусловно, испытывают определенную депрессию, тоску, потому что они остаются в пустых, очень старых городах, где редко можно встретить молодое население. Поэтому это тоже одна из причин, по которой естественный убыток населения в оккупированных территориях, территориях с неопределенным статусом, возрастает в разы. Також пані Волошина нагадала, що Росія має плани заміщення місцевого населення Криму більш лояльним до Москви російськими громадянами. В ефірі «Крим Реалії». Підконтрольна Росія міська рада Сімферополя обрала головою міської адміністрації Наталю Маленко. Після відставки Ігоря Лукашева вона виконувала обов'язки керівника адміністрації, а до того моменту була першим віце-спікером Кримського парламенту. За кандидатуру Наталі Маленко проголосували 30 з 31 сімферопольських депутатів. Перед фінальним голосуванням конкурсна комісія визначила двох кандидатів на пост голови адміністрації Сімферополя. Найбільшу кількість балів отримали Наталя Маленко і тимчасово безробітний Олег Симонов. Нова призначена керівниця адміністрації міста заявила, що запрошуватиме до роботи в адміністрації і інших конкурсантів, чиї ідеї щодо розвитку Сімферополя їй видалися цікавими. Водночас пані Маленко не змогла назвати терміни, коли будуть вирішені головні проблеми, що непокоять жителів міста.
Давайте мы начнем приводить жизнь города в порядок, и тогда станут понятны сроки. Не работая, не идя вместе с людьми вперед, невозможно ничего сказать о том, когда это будет. Потому что степень бедствия нужно понять вместе с людьми. А она, мы знаем, ее обозначил глава республики Аксенов Сергей Валерьевич, она не маленькая. Каждому вопросу должны наметить свой срок. И вот тогда будет понятно. Это не может быть общий срок для всех. Через 3 месяца у нас все будет хорошо. Не будет, но движение вперед, я гарантирую. Глава Координаційного центру правозахисного комітету «Справа честі» Вікторія Жуковська була однією з учасниць конкурсу на посаду глави адміністрації Сімферополя. За її словами, конкурсну комісію не цікавив ніхто, крім призначеної Маленко. Понятно, что конкурсы, кандидаты, темные лошадки, никого не интересовали программы кандидатов. Никто вообще, в принципе, и не знал, кто эти кандидаты. Конечно, кроме тех, кто уже стоят у руля и каким-то образом имеет отношение к администрации города. И не каждый городоначальник сможет реализовать свои планы стратегические в жизнь. 9 месяцев. Через 9 месяцев будет новый депутатский состав, и я буду сомневаться, что он согласится на главу администрации, которая действует сейчас. Но контракт будет подписан на 2 года. Депутат підконтрольної Росії Сімферопольської міської ради Степан Кіскін зазначив, що він, як і інші депутати, голосував за призначення Маленко новим керівником адміністрації міста, але він не задоволений процедурою призначення. Весь состав комиссии должен быть из депутатов муниципалитета. Не так, как сейчас, там один депутат муниципалитета, а остальные там юристы, еще черти знает кто, и, допустим, СУМИ. Не годится это. Не годится. Это получается какое-то ручное управление. А должно быть, чтобы были депутаты. Они должны нести ответственность за это все. Український політолог Кирило Сазонов впевнений, що на півострові після російської анексії є тільки імітація демократичних процесів. Ну какие выборы, какая демократия? Эти слова со словом «Россия» не сочетаются вообще. Сверху указывают, кого выбрать, кого назначить. Ну, скорее, типично для России, что верховное руководство указывает, кто будет править на местах. То есть, скорее, феодализм, чем демократия, поэтому не вижу ничего удивительного. Формально мы должны все-таки реагировать, то есть эти люди должны получать обязательно уголовные дела и перспективу уголовного преследования. Все равно они должны отвечать за это. Так или иначе, как бы нам ни казалось, сейчас это важно, не важно, по факту не нарушают українські закони, і по факту вони повинні мати відповідні уголовні справи. Нагадаємо, що після російської анексії Криму місцеві жителі позбавлені права обирати міських голів на прямих виборах. Замість цього відбувається процедура призначення голів адміністрації за поданням голови російського уряду Криму. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті «Крим Реалії». 96 кримських шкіл, дитячих садків і закладів додаткової освіти працюють без ліцензії, повідомив спікер російського парламенту Криму Володимир Константинов. За його даними, Роспотребнадзор видав їм негативні висновки через, цитую, невідповідність матеріально-технічної бази санітарним правилам і нормам. Кінець цитати. Така ситуація може призвести до того, що ці заклади можуть закрити, а їхні випускники можуть не отримати документи про освіту. За словами Константинова, без ліцензії залишилися 49 дитячих садків, 33 загальноосвітні школи і 14 організацій додаткової освіти. Перед початком минулого навчального року підконтрольний Росії міністр освіти, науки і молоді Криму Наталя Гончарова повідомила, що на півострові загалом працює 431 дитячий садок і 530 шкіл. Для вирішення проблеми чиновники підготували проєкт закону про продовження терміну отримання ліцензії до 1 вересня 2019 року. Директор ліцею Російської академії народного господарства і державної служби Жанна Подковиркіна звертає увагу, що багато кримських шкіл не можуть отримати ліцензії через розбіжності в українському і російському законодавстві. В некую школу, в ней есть обеденный зал в столовой. По российским нормам нужно 2 раза в день по нашим стандартам накормить детей. Представим, что их 1000 в школе и требования одной смены. И просто берут, меряют этот зал, расставляют в нем, как говорится, мебель и измеряют, а можно ли вот в эти перемены действительно уместить на 2 раза питание этих детей. И если нет, значит, этот обеденный зал не соответствует этим санитарным нормам. Ну и так далее. Соответствует ли спортивный зал? Вмещает ли он на 3-часовую физкультуру всю эту ученическую массу? Голова Центру громадянської просвіти Альмінда Валентина Потапова називає ситуацію зі шкільними ліцензіями в Криму вироком російській системі освіти.
невыдача лицензии такому количеству школ, здесь нужно смотреть, а кто же там директора. Вполне возможно, что эти директора оказались не совсем угодны тому фейковому министерству образования, которое есть в Крыму. На начало учебного года 2018-го Гончарова сказала следующее, что школ катастрофически не хватает, потому что всего в Крыму 530 школ, образовательных 16 школ-интернатов. И Симферополь вынужден был перейти во вторую смену. Почти 30 школ в Сімферополі перейшли во вторую смену. Щодо дитячих садків, Валентина Потапова зазначає, що дошкільна освіта не є обов'язком держави, на відміну від школи. І цілком можливо є версія, що закриття наявних дитячих садків робиться для того, щоб розчистити місце для приватних дошкільних закладів. Кримський юрист і правозахисник Лінора Інгулатова нагадує, що кримські чиновники впроваджують політику так званої добровільної відмови від рідної мови. Они уговаривают о том, что родной язык, для чего он вам нужен, госэкзамены будут сдаваться на русском языке, это лишний предмет в расписании школы, нагрузка для ребенка и так далее. Таким образом, тет-а-тет, директор школы, либо же завуч, отговаривает родителей от лишнего предмета, так называемого, от родного языка. Идет целенаправленный буллинг в определенных школах, когда ребенка обзывают одноклассники и тем самым подчеркивают его этническую принадлежность. И поэтому ребенок вынужден отказываться от внеурочной деятельности по украинскому языку и заниматься дома по українському языку по скайпу, либо же с преподавателем тет-а-тет. Нагадаємо, що до 2014 року українською мовою в Криму навчалося понад 13 тисяч учнів. За 5 років після анексії їхня кількість складає менше 200. При тому, що українська мова офіційно визнається в анексованому Криму державною мовою. Крим. Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Далі у програмі. Чому севастопольських чиновників не цікавить думка жителів міста? Відносяться до людей як корму, як скоту. Людей превратили в рабов безправних, які унижаються, випрашують. Та чому на півострові вкотре відкладають запуск нових електростанцій? Ви слухаєте «Крим Реалії». Вранці 18 грудня близько 300 людей зібралося біля російської прокуратури Севастополя. Жителі міста вимагали поновлення роботи торгового центру «Мусон». Учасники акції підкреслювали, що не мають політичних вимог, а просять тільки надати їм можливість продовжувати працювати. От що розповів журналістам заступник генерального директора компанії «Мусон» Ігор Кожеватов. Два варианта развития. Либо прокурор отзывает иск, и если это случается, то мы открываемся на следующий день после отзыва этого иска. И неблагоприятно, если он не отзывает иск, то непонятна ситуация с торговым центром. Когда откроемся, что будет, но это точно не этот год. Найбільший торговий центр Севастополя закритий вже понад півроку, начебто через недотримання протипожежних вимог. Без місця роботи залишилося понад 1500 підприємців і працівників. 3000 спортсменів позбавлені доступу до обладнаних спортзалів. Крім того, в торговому центрі «Мусон» залишається закритими найсучасніший кінотеатр і громадський простір «Атріум». Голова регіональної громадської організації малого і середнього підприємництва «Спілка підприємців Севастополя» Марат Тюнін вважає відсутність реакції севастопольських чиновників на вимоги жителів міста красномовним свідченням їхнього справжнього ставлення до городян. Власти Севастополя, и правительство, и прокуратура, и правоохранительные органы игнорируют севастопольцев, это уже видно. Относятся к людям как к корму, как к скоту. То есть ни уважения нету никакого должного, не проявляется со стороны госструктур к нам, к севастопольцам. Жители материковой России, они распустили этих беспредельщиков, чиновников до такой степени, что вот они так относятся к обыкновенным гражданам, да, в интересах которых они должны работать и вести свою трудовую хозяйственную деятельность, да. Вот, а людей превратили, получается, в рабов бесправных, которые ходят там, что-то унижаются, выпрашивают, там, дайте нам, пожалуйста, что это за дела. Економічний журналіст Севастополя Андрій Яницький впевнений, що ігнорування російськими чиновниками севастопольських бізнесменів пов'язане з тим, що бюджет міста гроші отримає з російського бюджету. Тому для місцевих чиновників абсолютно неважливо, що про них думають жителі міста.
Несмотря на то, что формально выборы губернатора проводились и проводятся там, выборы в аналог городского совета, там законодательное собрание, все эти выборы мы знаем, как проходят. То есть там, на уровне заксобрания есть муниципальные фильтры, на уровне выбора губернатора тоже есть отсев кандидатов. И как бы назвать эти выборы свободными, тайными, всеобщими, язык не поворачивается. Поэтому общественное мнение имеет мало влияния на то, кто у власти, кто у руля. Поэтому может происходить то, что происходит. Одразу після російської анексії самопроголошений голова Севастополя Олексій Чали заявляв про потребу зробити місто економічно незалежним. Цитую, якщо місто буде бюджетно дефіцитним, то й говорити нема про що, ані про серйозні соціальні програми, ані про розвиток. Кінець цитати. Замість Чалого Росія призначила іншого керівника, а бюджет міста тепер майже на 70% складає дотації з російського бюджету. Глава підконтрольного Росії кримського уряду Сергій Аксьонов стверджує, що перенесення запуску другої черги Таврическую і Балахлавської теплоелектростанції з грудня на початок березня не матиме жодних ризиків. Водночас він визнає, що саме через це розвиток Криму було зупинено. Незважаючи на запуск четвертої нитки так званого енергомосту навесні 2016 року, в Криму й досі трапляються відключення електрики. А запуск електростанції російські чиновники називають пріоритетним питанням. Депутат підконтрольного Росії кримського парламенту Петро Запорожець вважає, що від дефіциту електрики насамперед страждають кримські підприємства. Промышленность требует увеличения, предприниматели требуют увеличения, железная дорога требует увеличения, троллейбус требует увеличения, междугородний. Поэтому достаточно проектов много таких, которые, в общем, может повлиять. Предприятия требуют повышения. Мы встречаемся неоднократно, посещаем их все, и они требуют там, чтобы шло увеличение лимитов. Для развития на перспективу нам надо будет энергия еще. Ну, чуть-чуть позже запустят. То качественно і красиво все буде зроблено. А от екс-президент торгово-промислової палати Криму Олександр Басов впевнений, що найбільшим споживачем електрики на півострові є саме населення, чия кількість суттєво зросла через масову міграцію сусідньої Росії. Основний потребитель – це населення. І, учитывая то, що у нас в течение последних нескольких лет наблюдается мощнейший такой миграционный приток. Так вот, можете себе представить, если сегодня в Крыму строятся многие-многие десятки новых многоэтажных, скажем, домов, застраивается еще более активно, как вот мне рассказывают, город Севастополь, то, конечно же, мощностей будет не хватать. Також фахівець додав, що в будь-якому випадку кримчанам вже зараз варто замислитися над енергозбереженням, оскільки наступного року Росія пообіцяла принаймні двічі підняти ціни на електроенергію для населення. Експерт Українського інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук припускає, що навіть після запуску двох нових кримських електростанцій на півострові не розвиватиметься енергомістка промисловість. І додаткові кіловати найшвидше будуть спрямовані на розвиток сільського господарства і курортних комплексів. Водночас фахівець вважає, що нові кримські ТЕС запрацюють ще не скоро. То, что там идет, ну, откладывают введение ТЭС в эксплуатацию, ну, в принципе, это понятно, потому что это сложный объект, и действительно были все эти истории с турбинами. Но критического такого, знаете, периода, что сказать, что там они не будут работать 5 лет или сколько, такого нет. То есть, скорее всего, мы все-таки уже в 2019 году, ближе к 2020, то есть конец 2019 года, мы увидим уже полную, ну, обещание работы этих ТЭС, то есть они будут вводиться в эксплуатацию, вырабатывать электроэнергию и покрывать потребление. То есть, частично, я думаю, что энергомост, который был, кабель проложен, він буде використовуватися, я думаю, десь на 50%. Енергетичний експерт, президент Українського центру глобалістики «Стратегія-20» Михайло Гончар вважає, що без України в Криму взагалі не варто вести розмови про економічний розвиток. Проект запуску нових теплоенергетичних потужностей, базованих на технологіях Сіменса, накрився бідмонтажем. Оскільки росіяни не можуть без німецької допомоги зробити введення в експлуатацію, виконання певних налагоджувальних робіт на енергоблоках, на яких встановлені турбіни Siemens. Відповідно, вмальовується картина енергодефіцитності Криму. А от колишній голова спілки підприємців Армянська Юрій Соломаха вважає, що справа не в електростанціях, а в пальному для вже наявних потужностей.
Северный Крым, тут достаточно генерирующих мощностей на Крымском Титане и Красноперекопском Бромном. Они покрывают потребности Красноперекопского района целиком. Проблема только, я так понимаю, у них в достаточном количестве газа, чтобы эти турбины питать. На Титане там генерирующих мощностей, там, по-моему, мегаватт оно 3,5-3,7. Там с головой хватает, но... Я так понимаю, там проблемы с зачетами по плате за газ. Їм нечим питати ці турбіни. Перші блоки нових електростанцій запрацювали у жовтні. Повноцінно вони мали розпочати роботу до кінця року. Саме для цих ТЕС Росія 2017 року завезла до Криму газові турбіни «Сіменс» усупереч санкціям і домовленостям з німецьким концерном. І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше? Читайте сайт Крим Реалії. З вами був Олександр Янковський. Зустрінемось за тиждень. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.